Прямо в кадр. Ця акція організована викладачами, жінками Чернівецького національного університету. Ми всі матері, і акція має єдину назву – «Жінки-матері проти війни». Ми не хочемо, щоб на війні гинули наші чоловіки, щоб зараз призивали наших синів. Цей лозунг, який ми тримаємо, означає честь і славу військовослужбовцям України. Адже, по суті, на сьогодні немає жодного зрадника, який би зрадив свою державу, який би відійшов від солдатської честі, від солдатської присяги. Ми думаємо, що все-таки думка людей буде почута нашими політиками. Ми закликаємо до миру. Ця акція називається «Жінки Буковини проти війни». І ми не хочемо, щоб наші чоловіки, щоб наші хлопці, батьки їхали воювати, їхали на війну тільки із-за того, що Путін хоче окупувати частину України, тобто Крим. Ясна річ, що впродовж останніх кількох днів, напевно, немає жодної родини, жодного дому, де люди б з напругою не стежили за тим, що відбувається на кордонах України, що відбувається на Кримському півострові. І всі страшенно обурені тими діями, які виходять за межі усіх угод, які підписані між Україною і Російською Федерацією. І, звичайно, інакшими словами, як вторгнення і агресія, це ніхто не називає. І ясна річ, що ось цей протест, який є в душі кожного із нас, він мусить мати свій вихід. Вихід цивілізований в тих формах, які передбачені в цивілізованому суспільстві. І, власне, сюди прийшли жінки, молоді дівчата, діти, які хочуть заявити свій протест, звернутися до президента Російської Федерації Володимира Путіна із тим, щоб показати свою позицію, висловити свою думку про все те, що відбувається, і насамперед сказати про те, що в 21 столітті не можуть міждержавні відносини будуватися на засадах сили. Звернення жіноцтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича до президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ми, матері, сестри, дружини, студентки, майбутні наречені, підтримуючи звернення представників всеукраїнських жіночих громадських організацій до президента Російської Федерації Володимира Путіна, висловлюємо обурення втручанням військових формувань Російської Федерації в Україну. Грубе застосування фізичної сили, погроза зброєю і залякування українських громадян російськими військовими і чиновниками є прямим посяганням на територіальну цілісність нашої держави. Цинічне нехтування умовами Будапештського меморандуму 94-го року, провокування сепаратизму в регіонах України є свідченням недалекоглядної політики Кремля, що може призвести до ганебних наслідків загибелі невинних людей у 21-му сторіччі. Обращение женщин Черновицкого национального университета имени Юрия Федьковича к президенту Российской Федерации Владимиру Путину. Мы, матери, сестры, жены, студенты, будущие невесты, поддерживая обращение представителей всеукраинских женских общественных организаций к президенту Российской Федерации Владимиру Путину, выражаем негодование по поводу вторжения военных формирований Российской Федерации на территорию Украины. Грубое применение физической силы, вооруженные угрозы и запугивание украинских граждан русскими военными и чиновниками являются прямым посягательством на территориальную целостность нашего государства. Циничное пренебрежение условиями Будапештского меморандума 1994 года, провоцирование сепаратизма в регионах страны свидетельствует о недальновидной политике Кремля, которая может привести к позорным последствиям, а именно гибели невинных людей 21-го столетия.
Ми звертаємося до вас, пане Путін, як людини, яка ще не втратила людську гідність і здоровий глузд, та усвідомлює свою відповідальність перед сьогоднішнім і прийдешнім поколіннями не лише українців, а й російських громадян, усієї світової спільноти. Буковина впродовж століть була і залишається своєрідним містком між сходом і заходом, півднем і північем України. Виступала і виступає прикладом толерантності, виваженості, мирного співжиття, міжконфесійної злагоди представників різних націй і народностей, які населяють наш край. Буковинці спілкувалися і спілкуються українською, російською, румунською, польською та іншими мовами, але сповідують спільні цінності і пишаються тим, що вони громадяни України. Закликаємо вас як президента держави-гаранта Будапештського меморандуму дотримуватись пунктів щодо загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності та політичної незалежності України. Ми обращаемся к вам, господин Путин, как к человеку, не потерявшему человеческое достоинство и здравый рассудок, и осознающему свою ответственность перед нынешним и будущими поколениями не только украинцев, но и русских граждан и всего мирового сообщества. Буковина на протяжении веков была и остается своеобразным связующим звеном между Востоком и Западом, Югом и Севером Украины, выступала и выступает образцом толерантности, взвешенности, мирного сосуществования, межконфессионального согласия представителей разных наций и народностей, населяющих наш край. Буковинцы общались и общаются на украинском, русском, румынском, польском и других языках, но исповедуют общие ценности и гордятся тем, что они граждане Украины. Призываем вас, как президента государства-гаранта Будапештского меморандума, придерживаться пунктов, касающихся силовой угрозы либо ее применения против территориальной целостности и политической независимости Украины. Вимагаємо негайно вивести російський військовий контингент з Кримського півострова та припинити підбурювання сепаратизму в східних і південних регіонах України. Припинити цілеспрямовану інформаційну війну, що нагнітає нездорові настрої між братніми народами. Не забувайте, що історично українські і російські народи жили у мирі і злагоді, що сприяло освітнім, науковим, духовним, культурним, економічним зв'язкам, а ваші ганебні дії ведуть до їх розриву. Ми не дозволимо роз'єднати український народ. Вам не під силу вибити з нашого народу почуття національної гідності. Ми просимо вас зупинитися. Ми прагнемо миру. Ми готові захищати свою країну, своїх дітей, своїх онуків, свої родини. Мы требуем немедленно вывести русский военный контингент из Крымского полуострова и прекратить подстрекательство к сепаратизму в восточных и южных регионах Украины. Прекратить целенаправленную информационную войну, нагнетающую нездоровые настроения между братскими народами. Не забывайте, что исторически украинские и русские народы жили в мире и согласии, что содействовало образовательным, научным и духовным связям, а ваши позорные действия ведут к их разрыву. Мы не позволим разъединить украинский народ. Вы не способны уничтожить в нашем народе чувство национального достоинства. Мы просим вас, остановитесь. Мы хотим мира. Мы готовы защищать свою страну, своих детей, своих внуков и свои семьи. Підтримуємо! Підтримуємо! Тоді так і скажемо. Підтримуємо! Підтримуємо! Незалежний народ! Моя спільнота, яка буде боротися до останку.